Масштабна трансляція вшанування загиблих у битві під Берестечком у прямому ефірі «Рівне-1» 14 червня тривала більше 5 годин. До реалізації проекту долучилася уся команда першого місцевого та сайту «Рівне-1.ТВ» за підтримки команди Рівненського осередку Радикальної партії України Олега Ляшка. Зважаючи на значущість події та хорошу якість трансляції, до ретрансляції прямого ефіру долучилися навіть всеукраїнські канали, такі як 112 Україна. Цьогоріч Берестечко відвідало багато політиків та громадських діячів як місцевого, так і всеукраїнського рівня. Серед них особисто лідер Радикальної партії України Олег Ляшко. Спочатку політик поклав квіти до пам'ятника загиблим козакам, а потім звернувся до громади, яка зібралася в Берестечку. Причому виступу не завадила навіть гроза, проливний дощ та град. Тут сьогодні, на цьому місці святому, немає президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України. Чому фракція Радикальної партії у повному складі приїхала, а інші не приїхали? Тому що, очевидно, вони не знають, що ця земля надихає, ця земля полита кров'ю наших героїв. Приїхав вшанувати пам'ять героїв Олег Ляшко не сам, а разом з усією фракцією Радикальної партії України. Народний депутат Андрій Лозовий каже, перед приїздом на Берестечко усі народні обранці з Радикальної партії України відвідали могили сучасних козаків, які загинули за батьківщину. Наш сильна, відважна нація, ця кров козацька, вона прокинулася в нас в час Революції Гідності, в час війни на Сході. Ми також сьогодні були на інших, так би мовити, козацьких могилах, на нових козацьких могилах, Рівному, на Молодіжному цвинтарі, де поховані Сашко Білий, де поховані герої Небесної Сотні Олександр Храпаченко, Георгія Рутюнян і Валерія Панасюк, де поховані наші герої війни на Донбасі Олег Панасюк, Ілля Волошин, Микола Карнаух та інші. І попри білі страждання, ми, нація, яка в цьому світу показала свою силу, свою відвагу, ніхто і ніколи не здолає українців. Пряма трансляція подій на Берестечку, організована телеканалом «Рівне-1», стала можлива завдяки команді Радикальної партії України на Рівненщині. Її голова Оксана Лозова каже, на цю святу землю приїздить не вперше. Я не вважаю це поразкою, цю битву 364 роки тому. Я вважаю цю битву перемогою. Поразка була заради перемоги. Це сила козацького духу, яка всі ці роки, століття, надихає наших людей, нашу Рівненщину, нашу всю Україну на ті подвиги, які вони здійснюють заради України, заради її незалежності, заради майбутнього, нашого, наших дітей, наших онуків. Представники команди Радикальної партії порівняли ту битву 364-річної давності з подіями, які зараз відбуваються на сході України. 1651 року козаки держави Україна, Гетьманщина, так само, як і сьогодні воїни України на сході, доводять те, що наша держава є неподільною, єдиною, суверенною і незалежною. Тому що 364 роки тому козаки довели, що вони гідні нести звання Героїв України. 300 козаків на острові прикривали відхід професійного українського війська і полягли всі як до одного, не здавшись на поталу воїнам Речі Посполитої. 300 спартанців на чолі з царем Леонідом за 479 років до народження Ісуса Христа дали гідну відсіч персам і не пустили персів у глиб Греції і через рік розбили перську армію. Так само і козаки, українські козаки, 364 роки до сьогоднішнього дня не пустили поляків в глиб України, захистили військо, і потім через рік польська армія була розбита під Батогом. Тому я вважаю, що дух українського козацтва передається і нинішньому поколінню, тому що всі вояки АТО, які воюють зараз, це є українські козаки, які не пускають ворога, насамперед агресора Росію, вглиб України, захищаючи наше мирне небо, нашу мирну землю. Подвиг героїв Берестечка не буде забутим у віках. Адже нація, яка бореться за своє майбутнє та за свою свободу, житиме, незважаючи на агресію, як зовнішніх, так і внутрішніх ворогів.